Доброго вам здоров'я, шановні подоляни. 24 березня буде пам'ятна дата, 135 років, як відкрита паличка Коха, відкритий збудник, який забрав життя за історію людства багато десятків мільйонів чоловік. І з того часу вчені світу провели багато різних досліджень, винайдено величезну кількість лікарських засобів, винайдена вакцина для профілактики цього захворювання. Але ситуація в корні помінялась, але все рівно туберкульоз вражає людей. І, на жаль, наша країна є країною, де це захворювання має одні з найвищих показників в Європі. Для того, щоб ми обговорили, яка ситуація з цим захворюванням зараз в області, які методи діагностики, є лікування, запросили в студію, мені дуже приємно представити, це провідний спеціаліст в області, Майя Олексіївна Білик, заступник головного лікаря обласного протитуберкульозного диспансеру, кандидат наук, лікар, яка впровадила ранню діагностику і лікування туберкульозу в інфікованих. Розпочинали. Да. Майя Олексіївна, я з задоволенням все це говорю глядачам. І доброго здоров'я, Майя Олексіївна. Доброго дня. Майя Олексіївна, скажіть, що таке туберкульоз? Давайте почнемо з цього для глядачів. Найперше, завжди нас колись навчали, що це інфекційна хвороба. Інфекційне захворювання, це перше. Далі це хвороба іще, але зараз ми розуміємо, що це хвороба соціальна. І завжди вона супроводжувала кількість хворих на туберкульоз, і захворювання на туберкульоз збільшувалась в період революції і воєн. І так як і вона збільшилась, і була вже не одна епідемія туберкульозу в Україні, взагалі в світі оголошена, в тому числі і в Україні. Одна із епідемій і остання епідемія туберкульозу у нас оголошена в Україні в 1995 році. І пройшло вже стільки років, ми до цього часу подолати цю епідемію туберкульозу не можемо. Хоча була в 2000 році оголошена Всесвітня організація охорони здоров'я така стратегія «Стоп туберкульоз». І в глобальному масштабі нам вдалося досягти цих цілей тисячоліття «Стоп туберкульоз». Але в європейському регіоні ми не змогли досягти. У нас в європейському регіоні, далі в середньоморському і в африканському ми не досягли цієї. А Україна, у них по смертності, по поширеності туберкульозу. В Україні ми теж не досягли цієї мети. Стоп туберкульозу в повному. У нас залишається захворюваність вища, поширеність туберкульозу та смертність від тієї стратегії, що була намічена. З 2016 року ВОЗ запропонував стратегію «End туберкульоз». Що це значить? Амбітна мета цієї стратегії досягти до 2035 року ноль захворюваності, ноль смертності і ноль витрат на туберкульоз. Прекрасна ціль. Да. Олексійна, я попрошу показати сюжет, і ми його прокоментуємо. Будь ласка, покажіть сюжет. Перші згадки про цю недугу губляться у старовинних трактатах ще давньої доби. Її описували у своїх працях Гіппократ, Гален, Арістотель та найвідоміші вчені і лікарі Європи. Щоправда, довести інфекційну природу цього захворювання вдалося лише згодом німецькому мікробіологу Роберту Коху, який вперше виділив збудника туберкульозу і за своє відкриття отримав Нобелівську премію. Трохи згодом лауреатом цієї престижної нагороди став Вільгельм Конрад Рентген, що запропонував для ранньої діагностики хвороби X-промені. Ті самі, яких ще 17 літ тому відкрив професор Вищої технічної школи у Празі, виходець із Галичини Іван Полюй. Українець лише на 7 днів запізнився із офіційним повідомленням про свій винахід, тож перевагу віддали Рентгену. На вітер науки роки напруженої праці поклали вітчизняні лікарі Микола Пирогов, Микола Амосов та наш земляк із Дунаєвеччини Теофіл Яновський, іменем якого названо Київський науково-дослідний інститут фтизіатрії і пульмонології. Сучасні ескулапи безумовно удосконалили підходи в діагностиці та лікуванні таких пацієнтів.
Новітня техніка в містах і районах краю дає змогу виявити хворобу на ранніх стадіях. В арсеналі медиків потужна лабораторна база і європейські схеми лікування недужих. Але збудник туберкульозу також не дрімає. Уже відома найважча мультирезистентна форма, при якій паличка Коха вже не чутлива до двох найбільш важливих протитуберкульозних препаратів. До того ж, у деяких пацієнтів медики фіксують супутні хвороби – ВІЛ-інфекцію та гепатит. За кількістю таких недужих Україна займає сумне лідерство у Європі. А за показниками смертності від туберкульозу ми перевищуємо європейські показники у 8-10 разів. Тому сухоти і надалі залишаються однією із глобальних загроз століття. Так, все. Марія Олексіївна, так вдалося стабілізувати епідемію туберкульозу? Стабілізувати вдалося, туберкульоз. Правильно, але були амбітні цілі зменшити більше захворюваність. Цього ми не досягли, але ми стабілізували епідситуацію з туберкульозом. А наша ситуація з розповсюдженням цієї хвороби порівняно з іншими областями зараз яка? Ми займаємо на сьогоднішній день, у нас захворюваність 53 з десятими, Україна має 59, і ми займаємо по захворюваності 10-те рейтингове місце в Україні. У нас на щорічно знижується захворюваність на туберкульоз. У 2015-му, 2016-му, порівняно з 2015 року, захворюваність на туберкульоз у нас знизилась на 4%. Звичайно, на 4%. Знизилась захворюваність, знизилась поширеність, знизилась смертність, дещо показники. Але у нас знизилась навіть така патологія, поєдна патологія, коінфекція, порівняно з минулим роком. І від цього захворювання також знизилась і смертність. Ми розуміємо. Але є проблема в тому, що серед наших нових випадків туберкульозу і нових випадків СНІДу у нас великий відсоток саме коінфекції, десь 61-62 до 65%. І це величезна проблема, тому що ця епідемія СНІДу, епідемія туберкульозу, вони підтримують одна одну. І якщо ми не будемо працювати над цим, і лікарі, і інфекціоністи центру СНІДу, і ми, і вся медична спільнота, нам не вдасться. Олексійна, які симптоми цієї хвороби? От на що звернути людині в першу чергу, яка захворіла і в силу багатьох причин ще не звертається до лікаря? Для туберкульозу, характерне перше – це інтоксикаційний синдром, який характерний для багатьох захворювань. Ну, це слабкість, вялість і бронхолегеневий. Розпочинається кашель, біль в грудях. Якщо кашель продовжується більше 2-3 тижнів, кровохаркання може бути, біль в грудях. Це обов'язково треба звертатись до лікарів. Пройти зараз займаються виявленим, раннім виявленням туберкульозу лікарі всіх спеціальностей. Взагалі, у нас навчання проходить по ранньому виявленню туберкульозу лікарі ПМСД, первинної медичної ланки, далі лікарі вторинної ланки і, звичайно, до у нас в обласний заклад. Тобто слабкість, кашель. Потливість. Бронхолегеневі, інтоксикаційні температури. Підйоми температури, да. Підйоми температури. Це має втрата маси тіла, да. Подумати над тим, що він може захворіти туберкульозом, і звернутися до лікаря будь-якої спеціальності. Будь-якої спеціальності. Обов'язково треба пройти флюорографічне обстеження. По направленню лікаря. Чому? Тому що взагалі-то ми повинні проходити все населення раз на 2 роки. Але так як у нас епідемія, то бажано, щоб ми проходили щорічно флюорографічне обстеження. Звичайно. Да. Давайте подивимося ще один сюжет і його прокоментуємо. Будь ласка, покажіть сюжет. Що ви знаєте про туберкульоз? То я чесно нічого не знаю. І нічого. Абсолютно. Нічого. Знаю, що це болість легких, а так більше нічого не знаю. Що ви знаєте про туберкульоз? А нічого. Нічого. Не дуже багато відомо. Тобто це захворювання, люди хворіють в Україні, епідемія є, а так багато не знаємо. Про туберкульоз? Це хвороба легенів. Потрібно проходити обстеження кожен рік для того, щоб контролювати цей процес. Туберкульоз призводить до смерті за місяць буквально, ну, тобто летальний ісход дуже швидко. Туберкульоз – це важка хвороба, пов'язана з легенями. Ну, кашель дуже постійний такий, ну, якби хронічний виходить. Що вам відомо про таку хворобу, як туберкульоз? Ну, хвороба, звісно, небезпечна,
ліків. Певно, що, мабуть, недостатні кількості захворювання набагато більше, як було. Так що можна сказати, що вона прогресує, а ліків немає, не вистачає. Все відомо, що люди боліють. Дуже страшна болезнь. Що вам відомо про туберкульоз? Нічого. Знаю, що ця хвороба є заразною і краще на неї не хворіти, і берегти себе і своїх дітей і близьких. Страшна болезнь для людини, як би сказати, що це вона смертне, це загрозу життю. А як можна заразитися туберкульозом? І коли люди не доїдають, скажімо, що стан життя на це впливає. Якщо не доїдають, там погано живуть, вони теж це. І також можна, як людина общається з другими хворими, то воно воздушно-капельним путем також можна заразитися. Воздушно-капельним один одному передають. Можна і через поцілунок, і через, будемо говорити, предмети, да, які через посуд, якщо їсти. Напевно, повітряно-капельним шляхом. Ще якщо якийсь контакт є з хворим, так. Якщо велике скупчення людей, то в будь-якому, десь хтось чихне, там, кашляне, от така от ситуація. Як можна заразитися на туберкульоз? З поняття. В нашій повітряним переноситься і так речами, щоб вдома окремо все було, щоб не було так, що користуватися, що людина треба, щоб була відокремлена від других людей. Ви знаєте, от відкрите передається, воздушно-капельним путем передається, наскільки я знаю. Да, дуже опасна і дуже інфекційна болезнь. Що робити, щоб не захворіти? Скоріше всього, укріпляти імунітет, мабуть, да? Імунітет. І наблюдатися, мабуть, у врачей постійно, флюорографію робити. Потрібно кожного року проходити поліграфію, щоб знати, що ти дійсно є здоровою і нікому не зашкоджує. Назвете симптоми туберкульозу? Кашель, постійний кашель. Сильний кашель, біль. Симптоми – кашель, який не проходить. Слабость взагалі, кашель, бледність, уставаємость. Знаєте, куди звертатися по допомогу? Ні. Напевно, в клініку. До лікаря? В поліклініку йдемо оцього, і там вже ж роблять кардіограму, там не кардіограму, але рентген, щоб і встановлюють, чи так, чи ні, що людина в медичний заклад йде. Треба, так сказати, періодично проходити якесь чи обстеження, чи от якщо там хтось курить багато, чи ще щось, такі от. Шкідливі звички впливають на цю хворобу? Я думаю, що так. Да. Оксана, на вашу думку, рівень знань подолян щодо передачі, шляхів передачі туберкульозу? На жаль, він мене вразив, звичайно. Це свідчить про те, що медична спільнота, що ми мало працюємо, мало роз'яснюємо населення. Профілактику туберкульозу, шляхи попередження зараження туберкульозом. Я хочу тільки нагадати, що ви правильно сказали, що у нас дійсно потрібно проходити щорічно флюорографічне обстеження. При наявності симптомів кашлю, підвищеної температури, слабкості, вологого кашлю, болі в грудях, кровохаркання, пітливості, втрати маси тіла, обов'язково потрібно звертатись до лікаря. Обов'язково пройти всі необхідні обстеження, які лікар знає. Це знає кожен. Хто займається діагностикою цієї зараз хвороби? Ми вже сказали, так. Лікар кожної спеціальності. Кожний лікар спеціальності має займатися. В кожному районі є звичайно. Всі умови для того, щоб провести діагностику. У нас є не тільки флюорографія в кожному районі у нас створена лабораторія першого рівня з мікроскопічної діагностики туберкульозу. Здають мокротиння, і в кожному районі є така лабораторія, обладнана, спеціалісти підготовлені, і ми дуже багато виявляємо. Ці дослідження проводяться безкоштовно. Я вам скажу, ми повинні виявляти серед загально так лікарями загальної лікувальної мережі, це первинної і вторинної ланки, десь біля 5% туберкульозу. У нас, на жаль, в області виявляється тільки 2,7%. Методом мікроскопії мазка виявляється туберкульоз без рентгенобстеження. В силу якихось причин сталося так, що в районному центрі чи в поліклініці
ну, не можуть остаточно прийти до висновків, чи є в людини туберкульоз. Бо це не завжди легеневі форми, це ж не завжди враження легенів. Туберкульоз вражає інші органи. Що ще вражає туберкульоз? Туберкульоз вражає всі органи і системи, крім зубів, волосся і нігтів. Всі інші органи системи вражає. І позалегеневий туберкульоз, ми говоримо, флюорографія, харкотиня – це тіля легеневих форм. Позалегеневі форми туберкульозу, такі як туберкульоз нирок, туберкульоз жіночих статевих органів, туберкульоз лімфатичних вузлів, може досить довго лікується кишківника, шкіри, да, лікуються в інших спеціалістів досить довго. Але для того, щоб підтвердити, чи є туберкульоз, чи ні, ми обов'язково проводимо біопсію, ми проводимо обстеження біопсію, проводимо комп'ютерну томографію, якщо потрібно, проводимо бронхоскопію. Всі ці такі обстеження, особливо підозри на позеленій формі, позалегеневій формі туберкульозу, проводяться в умовах обласного протуберкульозного диспансеру. Да. У нас тобто, є спеціалісти. Якщо в територіальних лікувальних закладах цих умов немає, скеровується до обласного протитуберкульозного диспансеру, і ці дослідження проводяться. Ці дослідження теж є безкоштовні. Теж безкоштовно. На все проводиться безкоштовно. Все. Ми маємо нову таку методику вже кілька років. Ми використовуємо молекулярно-генетично. На хворі на протязі приходять на прийом, якщо є кашель з мокротинням, збирається мокротиння, і на протязі 3,5-4 годин ми видаємо результат, тому що це автоматично видається результат. І відразу ми можемо встановити не тільки, що є паличка, відкрита форма туберкульозу, але зразу визначить, чи вона чутлива чи стійка. Сьогодні ми говорили про стійкі форми туберкульозу. І відповідно, в залежності від цього, вирішується питання, де лікуватись цьому пацієнту. Чи відділення для чутливих форм, чи відділення для стійких форм туберкульозу. Олексійна, кого госпіталізують? Зараз... З якими формами туберкульозу особа підлягає госпіталізації? Так. Зараз, відповідно до нашого уніфікованого клінічного протоколу, який 620-го затверджено у 14-му році, на є розроблені чіткі покази до госпіталізації пацієнтів. Госпіталізуємо ми хворих на відкриті форми туберкульозу. Тобто, що це значить? Що вони є заразними для оточ... збудника туберкульозу в оточуючому середовищі. У нас є відділення для чутливого туберкульозу, є відділення для резистентного туберкульозу, який вперше діагностований, є відділення для тих, для хронічних форм туберкульозу на паліативному лікуванні. Лікування у нас безкоштовне, протитуберкульозними препаратами. Олексійна, це та категорія осіб, які госпіталізуються. Так. А чи є форми туберкульозу, при якій людині призначається лікування і лікується в амбулаторних умовах? Так. Значить, форми туберкульозу, закриті форми, тобто, якщо він не відділений, ми проводимо обстеження в районі, потім, якщо потрібно, проводиться в умовах облдиспансеру, мається на увазі повністю клінічне, лабораторне, бактеріологічне обстеження. І якщо ми знаходимо, що у хворого він не виділяє збудника туберкульозу, він може лікуватись в амбулаторних умовах, дома, на дому, під наглядом свого лікаря-фтизіатра за місцем проживання, або зараз під наглядом первинної медичної ланки. Олександр, ще одне питання, яке цікавить подолян. Так. А який термін перебування в стаціонарних умовах? Зараз термін перебування в стаціонарних умовах має бути до знебацилення харкотині. Значить, лікування туберкульозу ділиться на дві фази – інтенсивну фазу і підтримуючу. Взагалі, якщо все хворі піддається добре лікуванню, приймає ліки, немає побічних дій, то він має лікуватися всього терміном 6 місяців. Із них при чутливому туберкульозі стаціонарі 2 місяці, а якщо необхідно через комісію ЦЛКК продовжується лікування до 3-4 місяців, а потім амбулаторно. Хворі з резистентними формами, стійкими формами туберкульозу теж знаходяться стаціонарі до знебацилення. Інтенсивна фаза у нас 8 місяців, але в стаціонарі лікується 5,5-6,5. Тільки після того, як буде підтверджено два рази, що мікроскопічно і культурально, що він не є, не виділяє збудник туберкульозу в окружаючій середу, оточуючій середу, тільки тоді ми його виписуємо для продовження лікування в амбулаторних умовах. Тобто це дуже важливо подолянам. Дуже, в туберкульозі вже ніхто руками нікого не тримає. Немає такого. В залежності від ситуації, яка складається з виділенням збудника, тому що людина є небезпечною для оточуючих. Звичайно. І цей термін перебування може бути від 2 місяців до півроку. До півроку. До півроку. Тому враховуйте це всі, хто
кому встановлений цей діагноз. І я думаю, що всі ми свідомі люди і розуміємо про те, що якщо є бациловиділювач, то він має все-таки бути ізольованим на якийсь термін, поки приймає ліки, отримує ці ліки. І до того часу, поки це знебацилення не відбудеться, поки збудник не перестане виділятися. Після того тільки людина може піти додому. І продовжити лікування. Лікування буде абсолютно безпечно. Оксана, ще один сюжет, будь ласка. Так, покажіть нам сюжет, ми його прокоментуємо теж. Українська поетеса Леся Українка занедужала на сухоти кісток у дитинстві і 30 років мужньо боролася із невиліковною на той час недугою. Серед тих, кого дочасно забрала біла смерть – Михайло Коцюбинський, Антон Чехов, Анна Ахматова, Фредерік Шопен. Підступний убивця й донині збирає сумний урожай на усіх континентах. Щогодини четверо українців занедужують на туберкульоз, і одна людина помирає від цієї небезпечної інфекції. Тож варто пам'ятати, що головне джерело зараження – хворі люди, тварини і птахи. Мікобактерії туберкульозу надзвичайно стійкі в природі. Наприклад, у молочних продуктах і в маслі вони живуть понад 200 днів, а в пилюці – до 3 місяців. У слині, що висохла на тротуарі – майже місяць. У воді, вологих і темних приміщеннях – кілька місяців, а в фекаліях і на пасовищах – роками. Навіть тріскучий мороз їм не страшний. За температури мінус 23 збудники туберкульозу не гинуть 7 літ. В організмі майже кожного з нас є збудники туберкульозу, але хворіють не всі, бо захисні сили чинять опір недузі. Часті застудні захворювання, СНІД, виснажлива праця, шкідливі звички підточують їх. У групі ризику хворі на цукровий діабет, шлунок і кишківник, психічні розлади. Особливої уваги потребують літні люди і діти. Профілактика туберкульозу починається ще в пологовому будинку. З цього сюжету от, багато всього потрібно нам прокоментувати, але почнемо з імунізації. От, що таке вакцинація проти туберкульозу? Ми проводимо в пологовому будинку перші дні. Розпочинається з пологового? Розпочинається з пологового будинку. Якщо немає протипоказів, роблять вакцинацію БЦЖ. Ну, у нас, на жаль, в минулому році у нас були проблеми з вакциною, тому частково діти не були провакциновані. Це була проблема в державі така. Зараз ця ситуація покращилась. Потім в 7-річному році, в 7-річному віці знову повторюємо ревакцинацію. Що важливо? Вакцинація, ревакцинація дуже важлива, тому що ті діти, яким зроблено щеплення проти туберкульозу, вони в 7 разів рідше захворюють на туберкульоз, ніж ті діти, які не вакциновані. Не отримали. І крім того, якщо вони захворюють на туберкульоз, у них захворювання протікає не такими, не такі генералізовані форми і більш легкі форми, ніж у дітей, які не вакциновані. Вакцинація – це дуже важлива, дуже важлива справа для і дуже потрібна. Епідемії. Чому кажуть, інколи приходять пацієнти, що там не, тому що в інших країнах в них немає такої високої захворюваності, як у нас. Якщо там 3-5 на 100 тисяч, звичайно, вони повинні в Європі. І вакцинація у нас – це безкоштовно. Безкоштовно. Щодо лікування? Щодо лікування. Лікування туберкульозу, протитуберкульозними препаратами в нас в державі теж безкоштовно. Як при хворих на чутливому туберкульозу, так і для стійкого туберкульозу. Повністю держава забезпечує на весь період лікування. Будь і стаціонарне, і на амбулаторне. Ліки видаються хворим. Але у нас проблема яка? Ліки мають бути прийом контрольованих препаратів. Тобто хворі повинен приймати їх щоденно, не робити ніяких перервів. Так. І не приймати там, я поприймав 2-3 місяці, в нас є дози. 60 доз інтенсивна фаза, 120 доз підтримуюча фаза. Бути дуже пунктуальним? Пунктуальним. Якщо наша біда в тому, що… А ліки видаються тільки облтубдиспансерам чи в території? Всі ліки територіально видаються. Тобто хворим не потрібно? Хворим не потрібно приїжджати до нас, вони передаються на райони, в залежності від кількості пацієнтів, райони отримують ліки і передають цим пацієнтам. Ще коротко про профілактику зараження через продукти харчування, от що було в сюжеті. Тварини переносять туберкульоз деякі. Що потрібно зробити, щоб не інфікуватися цим захворюванням з продуктами харчування? Продукти харчування, щоб не інфікуватися. Так, у нас були випадки, коли з продуктами харчування сире молоко, коли вживати, можна мати туберкульоз кишківника.
такі випадки є і зареєстровані. Значить, не купляти перше на стихійних ринках, знати, у кого купляти. Краще молоко купляти, всі продукти молочні в магазинах. Або термічна обробка. Або термічна обробка. Має бути обов'язково термічна обробка всіх продуктів харчування. Кипячення – це Да, кипятити всі продукти. Цього достатньо. Звичайно. І так само м'ясні продукти, то ж саме, і не купляти на стихійних ринках. Мають бути перевірені м'ясні продукти і оброблені. Моя Олексійна, я дякую вам за участь в програмі. Я думаю, що сьогоднішня передача була теж дуже цікавою для глядачів. І якщо все виконувати, про що ви говорили, область подолає епідемію. Я розумію, що поодинокі випадки захворювання будуть завжди, але масового розповсюдження цієї хвороби не буде. А своєчасне лікування – це ще й збереження працездатності в повному обсязі, що є теж дуже важливим для кожної людини зараз. Шановні подоляни, дякую вам, що ви з нами, що ви з каналом «Поділля Центр». І я вважаю, що наші програми і подальші будуть такі ж цікаві, інформативні для вас. Дзвоніть в телестудію, пропонуйте, що ви хотіли почути, ми завжди будемо на вашій стороні. Дякую, до нових зустрічей в ефірі. Дякую.